Відчути на дотику. У Київському музеї відкрили виставку для людей з порушеннями зору. Тематика – українські купюри. І тепер незрячі можуть відчути, як виглядали видатні українці, що зображені на банкнотах. Деталі в сюжеті. Бюсти відомих українських діячів та білі ящики, в котрих вмістились архітектурні споруди, зображені на гривнях. Саме завдяки цим експонатам незрячі люди нарешті довідались, як виглядали видатні постаті та якими були будівлі в давнину. Все, що їм для цього потрібно, лише протягнути руку. Мені ця виставка дуже цікава, тому що, приміром, я не знаю, як виглядають українські діячі. Відомі. Ну, от, наприклад, Франко. Я собі його якимось іншим уявляла. Виставка розташовується в музеї Темряви. Його відкрили 3 роки тому, аби зруйнувати стереотипи про незрячих людей та встановити контакт між ними та тими, хто бачить. Наша основна екскурсія, наша найпопулярніша екскурсія – це прогулянка у Темряві. Вона знаходиться за цими дверима. Це дуже великий простір, 150 квадратних метрів, 5 локацій, і кожна з них реалістично імітує якесь повсякденне місце з нашого життя. Відвідувачі прямують у суцільній темряві у супроводі незрячих гідів. Гості музею нібито проживають 1,5 години із життя людей з порушеннями зору. Кожна локація імітує повсякденні місця – вулицю, квартиру, парк. Гості не тільки слухають гіда, а й виконують завдання. Наприклад, переходять через дорогу. У нас є локація вулиця, і людей дуже дивує, наскільки голосно звучить проїжджа частина, хоча насправді на вулиці проїжджа частина звучить набагато голосніше. От, тому всі інші відчуття в темряві загострюються і здаються набагато сильнішими через те, що зір відсутній і вивільнюється ось такий ресурс мозку. Наїля працює в музеї з моменту його відкриття і дуже любить свою роботу. Найбільше їй подобається спілкуватись із людьми та відкривати для них новий простір. Вона стверджує, після відвідування екскурсії люди починають по-іншому сприймати світ та прислуховуватись до інших відчуттів, таких як слух, дотик та нюх. За словами робітників, музей цікавить містяни. Вже скоро подібний простір планують відкрити у Львові. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».